Три місяці тому слідство «Інфо» розповідало про смертельне ДТП на Вишгородській трасі, в якій загинув 54-річний МНСник Іван Пінчук. Винуватець – 27-річний водій «Тойоти Кемрі» Сергій Пукас. Досі перебуває на лікуванні з переломами ноги і тазу. Тому кримінальне провадження наразі призупинили. Та нам вдалося дізнатися подробиці, які роблять цю справу надцікавою. Це не є працівник прокуратури, і тому який стан його розслідування, чи відверто кажучи, я його далі не контролював. Так три місяці тому прокоментував резонансну аварію під Вишгородом генпрокурор Віталій Ярема. Як стало відомо з наших джерел, результати експертизи довели. Сергій Пукас перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Під мухою тоді були і його друзі на дорогих машинах. За словами свідків, міліція це бачила, але ніяк не відреагувала. Міліціонери бачили, що інші водії Мерседеса і Порша були випиті. А чого ж не бачили? Бачили, вони до них підходили. Там дуже прекрасно видно було. Лише згодом стала зрозуміла така дивна поведінка правоохоронців. Вони могли за звичкою злякатися посвідчення Сергія Пукаса, радника голови правління незрозумілого антикорупційного комітету України. Пукас виявився не лише борцем з корупцією, але й прокурором і помічником депутата в одній особі. Після виходу нашого сюжету в ефір до нас зателефонували незнайомі. Повідомили, що знайшли на місці ДТП телефон. Вони передали його нам. За всіма ознаками, це мобільний Пукаса. У ньому ми знайшли фотографію посвідчення прокурора Головного управління представництва в суді захисту інтересів громадян та держави при виконанні судових рішень. І цим прокурором є Сергій Пукас. Швидше всього, що воно підроблене. Тобто він вас не числиться? Не було такого Пукаса і нема. А ось фото ще одного посвідчення, нібито виданого Генпрокуратурою України. Прокурора Головного управління нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні. І ним нібито є Денис Поліщук. Це водій Porsche Cayenne Magnum, який літав тоді на трасі разом з Кемрі Сергія Пукаса. Ви, чоловіка вбили? Кого ми вбили? Іди, посмотри! Що ви мене обзиваєте? Откуда я знаю? Я остановився, я вас обзиваю? Ви знаєте, хто я? Я лицо твоє запомню. Те, що корочки не є фотошопом, підтверджує ось це зображення. Посвідчення Дениса Поліщука у спеціальному прокурорському чохлі. Генеральна прокуратура повідомила слідство «Інфо», що зазначені громадяни в органах прокуратури не працювали. І на даний час не працюють. Службові посвідчення працівника прокуратури цим особам не видавалися. Як Пукасу та Поліщуку вдалося зробити собі такі документи? Адже службові посвідчення всім прокурорсько-слідчим працівникам Генпрокуратура виготовляє централізовано за допомогою спеціального обладнання методом лазерного гравіювання. Ми спеціально співставляли зображення з телефону Пукаса зі справжнім прокурорським посвідченням. Схожість 100%. Окрім прокурорського, Сергій Пукас був власником ще й посвідчення помічника-консультанта на громадських засадах нардепа Ельбруса Тадеєва. Той каже, що Пукаса не пам'ятає. Пукас Сергій Олексійович. Пукас Сергій Олексійович. Ну точно ні. А ви могли підписувати теоретично? Звісно, можу. У регіоналів була така практика, що у них там 2-3 помічники народних депутатів, це були їхні люди, а всю решту їм нав'язувала фракція. Це там якісь там блатні, кому треба корочки чи ще щось. Помітно, що Пукас цікавився різного роду крутими посвідченнями. У нього в телефоні є зображення посвідчення судді, співробітника адміністрації президента України, Служби зовнішньої розвідки України, Ради національної безпеки України, СБУ. Матір Пукаса назвала це вигадками журналістів. Які прокурори, які депутати, що ви таке говорите? Маючи ваші можливості, ви вже там зробили всі свідчення. Він працює звичайним юристом. Факт той, що за підроблені документи стаття 358 КПК України передбачає штраф у розмірі 100 мінімальних зарплат або ув'язнення від 6 місяців до 2 років. Серед контактів у телефоні Пукаса чимало представників правоохоронних органів. Окрім них є такі непрості номери, як телефони Олександра Єфремова, Сергія Льовочкіна, Віктора Януковича-молодшого, Артема Пшонки і його батька, екс-генпрокурора Віктора Пшонки. Цього номера немає навіть в Ельбруса Тадеєва, на якого Пукас нібито працював.
Виктора Павловича, у вас есть прямой телефон? Виктор Павлович, конечно. Шонки. К сожалению, не было. Нам вдалося з'ясувати ім'я ще одного учасника перегонів. Це Олександр Гапоненко. Відеосвідки підтверджують, що саме він розбив вікна та багажник Тойоти Пукаса, забрав звідти зброю і переклав її до Мерседеса в кузові Брабус. Що ви зараз машиною робите? Хочемо достати чоловіка речі, що ми хочемо знати. А що? Ні, нічого, просто цікаво. На Мерседесі реєстраційний номер АА7770ВН. Однак у базі ДАІ на ньому чомусь числиться Range Rover такого собі Шумакова Григорія Юрійовича. Його батька є наківського бізнесмена, деякі ЗМІ пов'язують з колишнім міністром АПК Присяжнюком та нардепом Юрієм Єнакіївським. А де чоловік є? Там ніхто не розрішав знімати. Я нікого не спрашиваю. Перше судове засідання у справі ДТП під Вишгородом може відбутися вже цими днями. Це, якщо лікарі нададуть суду письмове підтвердження факту одужання Сергія Пукаса, який досі страждає в київській лікарні. Судячи з усього, у 27-річного любителя швидкості серйозні зв'язки. Чи допоможуть вони йому при зустрічі з українською Фемідою?